30 паркувальних майданчиків наразі законно працюють у Дніпрі. Всі вони за конкурсом були оформлені на підприємців-операторів та обладнані спеціальними терміналами для оплати. Місцеві водії та водійки зізнаються, електронна система розрахунку на паркувальних майданчиках доволі зручна. Проте разом з новими умовами паркування виникають певні проблеми. Які саме, дивіться у наступному сюжеті. За 2017 рік КП «Міськавтопарк» за рахунок роботи паркувальних майданчиків зібрало у бюджет Дніпра близько 11 мільйонів гривень. Це на 4 мільйони більше, ніж у 2016-му. Наразі у місті працює 30 законних парковок з розмітками, спеціальними знаками та терміналами оплати. Вартість користування одного паркувального місця складає 7 гривень за годину. Працівники-оператори на місці лише допомагають і контролюють оплату. Отже, які проблеми у користуванні паркувальними майданчиками вбачають самі водії? Виїзд плохой очень. Получается, машина выезжает, стоит, и все за ней стоят, ждут, пока выйдет. И в одну, и в другую сторону. Нужна другая развязка. Электронный формат не совсем подобается, потому что надо выходить из машины, идти к терминалу, оплачивать, потом опять возвращаться. Ну, то есть это тоже определенное время тратится на это. Мне бы, наверное, было бы удобнее деньги отдать и поехать. В очереди никому неудобно стоять. У нас сегодня была виникла пробка, мы с трех машин стояли декілька хвилин и не могли розминутись. А чого? Ну. Тому що один питався завернути, інший вивернути. Машини, габаріти здорові і дуже вузький проїзд. Для двох машин незручно. Чоловік становиться, паркується, должен видіти. Да, тут вже все нарисовано. Ні, він колесом становиться на другу сусідню парковочне місце. Тобто не всі поводяться за правилами, так, на паркуванні? Да, особливо в Дніпропетровську. В Києві у нас гаразд краще і дисципліновано. Умови паркування стали краще, але з місцями проблеми, центр міста все ж таки. Електронний формат дуже зручний, є 15 хвилин для того, щоб не оплачувати паркування, але поки ти доїдеш до виїзного шлагбауму, 15 хвилин раз і закінчились. І тобі потрібно кидати машину в черзі і біжать оплачувати паркування. Мені здається, треба якісь правила паркування та оплати вивісити, щоб людина, коли заїжджала на парковку, вона вже знала, що вона повинна перед тим, як сісти в машину, вже оплатити і йти з цією квитанцією і виїжджати, а не стояти оце в черзі, а потім бігти там в той черзі стояти і оплачувати. Вам подобається взагалі електронний формат? Так, да, мені це подобається, коли немає черги, це дуже швидко і зручно, і ніяких проблем. Але треба трошки людей просвіщати. Заступник директора міськавтопарку Володимир Бацун розповідає, черги на майданчику виникають через те, що водії згадують про оплату у момент виїзду з парковки. Реальна проблема була на площі Вокзальній, де після прибуття потягів багато машин одночасно намагалося виїхати з майданчика. Проте з цим вже розібралися. Можна виїхати там через другий заїзд і там вже непосередньо, щоб пропускна способність автомобілів була швидше. Тобто це встановили ще зчитувати штрих-кодів, щоб чоловік мог оплатити парковку і швидко виїхати. Наразі міськавтопарк також займається розробкою альтернативних умов оплати за парковку. Завтра ми зустрічаємося з компанією «Телекарт Прибор». Будемо з ними розмовляти о внедренні оплати парковки через СМС. З «Приватбанком» теж опять ведемо переговори, щоб через «Приват-24» запустити оплату на парковку. І ще ми плануємо запустити оплату за парковку через зчитування QR-коду. Пан Володимир переконаний, якщо водії будуть більш уважними і ознайомляться з правилами заздалегідь, користування паркувальними майданчиками стане для дніпрян ще зручнішим. Георгій Марков, Єлизавета Гімбіль, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.